про те, що відбувається на фронті, зокрема про просування Збройних сил України на Запорізькому напрямку, на Донецькому напрямку і десь, я впевнений, ще, ми поговоримо з Дмитром Снігирьовим, військовим аналітиком, головою громадської ініціативи. Вітаємо вас, пане Дмитро, в нас в ефірі. Дуже раді бачити. Раді бачити, вітаємо. Вітаю, дякую, навзаєм. Наступ вже іде, це очевидно бачать усі і навіть визнає українське військове керівництво, бо у нас був режим тиші і це правильно на той момент було, я впевнений. Ну і зараз від України, набагато від Збройних сил України, набагато менше інформації, ніж істерик в пабліках у росіян. Але наступальна операція – це дуже складна і дуже багаторівнева історія. І як вона планується, і які є в неї етапи? Можете нам розказати? Давайте почнемо з того, що в моменті планування і головне проведення наступальних операцій Збройні Сили України відійшли від радянської спадщини. Наразі планування і проведення операцій проводиться згідно стандартів НАТО. Про що йде мова? Збройні Сили України планують так званий каскадний характер планування і головне, я підкреслюю, проведення наступальних операцій. Перший етап цих наступальних операцій – це нанесення вогневого ураження по місцях постійної дислокації особового складу, складах СБК і, відповідно, місця зосередження важкої бронетехніки. Тобто та сама бавовна, яку ми з вами кожен день спостерігаємо на окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та й, відповідно, Автономної Республіки Крим. Тобто створюються передумови для унеможливлення логістики окупаційних військ і ураження тилових складів, що, власне, і викликає так званий снарядний голод у окупантів і неможливість задіяння тактичних резервів і, відповідно, передислокація як особового складу, так і, відповідно, техніки. І другий етап каскадного характеру проведення операції включає вже безпосередньо деокупацію певних населених пунктів, певних територій. Наполягаю. Чому так? Тому що, знов-таки, в моменті планування і проведення операції враховуються стандарти НАТО. В класифікації НАТО це називається жаб'ячі стрибки, тобто поетапне звільнення окупованих територій для унеможливлення втрат в особовому складі. Натомість те, що ми бачимо у російської армії, це спадщина часів Другої світової війни, так звана Жуковщина. М'ясні штурми, причому самі росіяни їх визнають і класифікують наступальні дії саме як м'ясні штурми. Тобто за рахунок переваги в особовому складі. Фактично завалюють позиції Збройних сил України своїми тілами. Давайте навіть згадаємо останні оцінки з боку західних розвідок подій на Бахмутському напрямку, де виявляється за кожні, здається, 40 сантиметрів росіяни платили життям одного свого військовослужбовця. Це досить показово. Варто й згадати рівень втрат ПВК «Вагнер» як одного з найбільш боєздатних підрозділів окупаційної армії під час проведення Бахмутської операції. До 40 тисяч. Це колосальні втрати. 85% втрат в особовому складі. І варто говорити про те, що подібна тактика стосується не тільки ПВК «Вагнер», але й, відповідно, регулярних військ Російської Федерації. Ми можемо як яскравий приклад згадати події навколо Вугледару, коли після безуспішної першої атаки, коли була практично повністю спалена бронетехніка 150-ї бригади морської піхоти міста постійної дислокації Владивосток, раз по разу кидали нові хвилі. І раз по разу українські захисники знищували і важку бронетехніку, і відповідно особовий склад. Тому підсумовуючи, можемо говорити про те, що і характер проведення наступальних операцій Збройних сил України, і момент їх планування кардинально відрізняється від окупаційної армії. Тут варто і згадати в якості прикладів звільнення території Харківської області і частини Херсонської. От саме тоді було яскраво продемонстровано оцей каскадний характер планування і проведення операцій. До речі, те, що ми наразі спостерігаємо, я закінчую,
яскраве тому свідчення. Ви знаєте, наразі всі зловживають словосполученням «контрнаступ успішний, почався, не почався». Але згідно цієї класифікації ми можемо говорити про, я ще раз підкреслюю, певні дії Збройних сил України, які можна класифікувати як мінімум як перший етап, а на окремих ділянках і, відповідно, другий етап проведення наступальних операцій. Так, цими операціями зараз, мабуть, дивується весь світ, і вони точно увійдуть в історію. Пане Дмитре, яку інформацію ми можемо оприлюднити зараз про запорізький напрямок? Ми бачимо багато інформації про те, що звільняються окремі населені пункти, але росіяни публікують і відео зі знищеною технікою, у тому числі і з леопардами. Ми всі розуміємо, що війна – це втрати, і це втрати наших і братів, і сестер, друзів. Що там взагалі відбувається? Ну, давайте разом з вами спростуємо цю інформацію. Бо, власне, ті відео, які оприлюднюються, вони потребують, ну, як мінімум, пояснення. І давайте почнемо з того, що свого часу Конашенков оприлюднив першу інформацію про знищення німецьких леопардів. Причому було оприлюднено навіть відео. Але як потім з'ясувалося, на відео було задокументовані американська техніка, мовиться про комбайни «Джон Дір». Ну, ви знаєте, це було шоком навіть для російських пабліків. Коли в намаганні видати перемогу, скажімо так, пристали на відверте шальмування подібною тактикою і практикою повідомлень. Далі, з приводу кількості знищеної бронетехніки. Тут взагалі досить показово. Перші повідомлення щодо кількості знищеної бронетехніки, власне, там називалася цифра 28 танків. Буквально за декілька годин виходить Володін, тобто очільник Держдуми Російської Федерації, і говорить вже про 32 танки. А буквально ще через 4 години міністр оборони країни-окупанта Шойгу повідомляє про 52. Тобто за 6 годин кількість знищеної української бронетехніки зросла вдвічі. Причому ми відслідковували конкретно час оприлюднення цієї інформації. Тепер з приводу того відео знищеної бронетехніки, реально знищеної бронетехніки, де задокументований «Леопард», «Бредлі» та інші. Знов таки, в чому, скажімо, напівправда російської сторони? Задокументований танк розмінування. Якщо подивитися те відео, поблизу «Леопарда» трак розмінування. Так, йшлося про те, що, ну, скажімо так, «Леопард» використовувався в якості розмінування, за ним йшла бронегрупа, але знов-таки обмеженої кількості. Ми змушені, ви слушно зауважили, це війна, ми змушені визнати той факт, що завдяки безпілотним літальним апаратам «Орлан» російській стороні вдалося зафіксувати рух цієї бронегрупи, але це окремий епізод на війні. Я вже наводив вам приклади знищення цілих бронеколон російських окупаційних військ поблизу Вугледара, коли вони так само заїжджали на мінні поля і були як в тиру розстріляні українськими захисниками. І головне, про що ми маємо розуміти, що за оцінками незалежних західних спостерігачів, а мовиться про, власне, «Онікс», кількість знищеної російської і української бронетехніки під час боїв на запорізькому напрямку тотожня, аналогічна. Тобто не про які катастрофічні втрати Збройних сил України важкої бронетехніки не мовиться. Те саме і стосується, власне, втрат живій силі. Бо я ще раз підкреслюю, Збройні сили України використовують тактику НАТО. Тобто жаб'ячі стрибки. Що таке жаб'ячі стрибки? По-перше, це, ну, скажімо, наступ відбувається, і це визнають самі росіяни, кількістю ротної тактичної групи. Росіяни оперують батальйонними тактичними групами. Тобто обмежена кількість
військовослужбовця Збройних сил України. А це вже унеможливлює великий коефіцієнт рад Збройних сил України. Навіть не зважаючи на той факт, що дійсно запорізький напрямок, він, давайте говорити відверто, він був підготовлений росіянами. Вони мали час. І, на жаль, я змушений знову таки констатувати, те, що в українському етері велика кількість корисних ідіотів, яка позиціонує себе як експерти, які давали на загал напрямки можливого контрнаступу ЗСУ. Ви знаєте, не треба бути оперативним співробітником спецслужб, щоб не проаналізувати інформацію з відкритих джерел. І, відповідно, не провести контрзаходи. І те, що ми спостерігаємо, те саме відео, це якраз оті самі контрзаходи, коли мінували шляхи можливого прориву Збройних сил України і створювали багато ешелоновану оборону. Тому я звертаюся ще раз до так званого експертного товариства. Закрийте рота, дайте можливість Збройним силам України нормально працювати в режимі інформаційної тиші. Не наражайте наших захисників на загибель, на знищення бронетехніки і, відповідно, подальший гвалт в ЗМІ з приводу того, що все пропало. Ні. Те, що наразі відбувається в Запорізькій області, це підтверджений факт звільнення декількох населених пунктів. Окупанти змушені визнати той факт, що вдалося ЗСУ прорвати першу лінію оборони. Підписуйтесь на канал спецпроекту Сергія Мамаєва на Ютубі. Ось є QR-код, якщо ви нас дивитесь по телевізору, або прямо зараз поставте просто підписочку під час перегляду цього відео. Так само поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Обов'язково дивіться, коментуйте, і таким чином ви підтримуєте україномовний Ютуб. Збройні сили України зараз тиснуть по всьому фронту, про це пишуть, наприклад, іноземні аналітики. Чи значить це, що як тільки Залужний побачить десь шпаринку, то Герасимов не встигне зрозуміти, що саме відбувається, і тоді там буде прорив? Ну, давайте знову не коментувати, власне, плани ЗСУ. Я єдина, та я підтверджую вашу інформацію про те, що є успішний характер дій Збройних сил України на декількох напрямках. Наразі з Куп'янського напрямку прийшли повідомлення про активізацію дій Збройних сил України. До останнього часу Куп'янський напрямок вважався, ну, скажімо так, одним з найбільш стабільних. Аналогічна ситуація приходить із Лиманського напрямку, де вже стало атакували окупанти в районі Терни, Невське і, відповідно, Білогорівки. Натомість є успішний характер дій Збройних сил України. Власне, це мовиться про території Луганської та Донецької областей. Тепер по Донецькому напрямку. Успішний характер дій Збройних сил України на так званому Времівському виступі. Це шахтарський напрямок. Вже ми можемо говорити про як доведений факт звільнення декількох населених пунктів. Зокрема, йдеться про Нескучне, Благодатне і низку інших населених пунктів і вихід в район Новоденецьке. Крім того, успішний характер дій навіть в районі Авдіївки. Вчорашнє повідомлення Генштабу ЗСУ Збройним силам України вдалося захопити передові позиції окупаційних військ. Ну і нарешті, вже стандартно є сталий характер успішних дій Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Відповідно, як в самому місті Бахмут, взята під контроль район Бахмута, який має назву Сади, плюс успішний характер дій Збройних сил України по флангах. В районі Берхівки є просування на декілька сот метрів. Ми контролюємо там панівні висоти, які дозволяють тримати під вогневим контролем весь Бахмут і відповідно фланги. Берхівка знаходиться на відстані до 6 кілометрів від Бахмуту. Тобто мовиться про тотальний вогневий контроль з боку Збройних сил України. На іншому фланзі є успішний характер просування Збройних сил України в районі Кліщівки. Плюс Ріхова-Васильівка, там взагалі просування на 1,5 кілометра. Оце підсумовуючи всі ці факти, ну і Запорізький напрямок, про який ми вже попередньо з вами розмовляли. От підсумовуючи оцю цю інформацію, можемо говорити про те, що дійсно по всій лінії фронту відбувається
характер тактичних наступальних дій з боку Збройних сил України. Наскільки успішним він буде далі, ми будемо коментувати з вами у наступній передачі. Погоджуємося. Пане Дмитре, ми бачили всі захід РДК та Легіону Свободи Росії на Білгородщину. Ви можете собі припустити, що такий рейд може бути здійснено, наприклад, білоруськими добровольцями в Білорусі? Ні, це була б фатальна помилка. На мою Чому? Думку, я поясню. Власне, давайте говорити про те, що ще до початку широкомасштабного вторгнення була зроблена досить велика помилка, яка в подальшому вплинула на сам характер військового і широкомасштабного вторгнення, і використання Республіки Білорусь якості плацдарму. Мовилося про те, що на момент затримання Служби безпеки України такого собі комбата Семенченка, ми всі його пам'ятаємо, на прес-конференції він дав інформацію про те, що за дорученням Головного управління розвідки Міністерства оборони він займався підготовкою так званих білоруських партизан, і відповідно було завдання вийняти декілька колишніх ударовчих таборів для розташування як самих так званих партизан, так і відповідно членів їхніх родин. Реакція з боку керівництва Республіки Білорусь була однозначна. Втручання у внутрішні справи. Мовиться про те, що на той момент ми отримували з Республіки Білорусь до 60% паливно-мастильних матеріалів тільки для потреб Збройних сил України. Тобто недолугими діями Гурмов ми вистрілили собі в ногу, погіршивши стосунки з Республікою Білорусь, які на той момент були в нейтральному статусі. Плюс ми отримували з Республіки Білорусь товари подвійного призначення для потреб Збройних сил України. Крім того, там були бітум, ми тягали мінеральні, там достатньо великий перелік товарів, які постачався з території Республіки Білорусь. Але головне, були заяви, власне. Ми можемо називати його самопроголошеним, не самопроголошеним, але керівника цієї країни з приводу того, що територія Республіки Білорусь ніколи не буде використана як плацдарм для вторгнення в Україну. Натомість після цих заяв Семенченка все помінялося. І ми всі з вами пам'ятаємо лютий 22-го року. Ніхто не очікував вторгнення росіян саме з території Республіки Білорусь. Тим більше давайте з вами згадаємо, що напередодні президент Франції Макрон мав розмову з Путіним, і той запевнив його, що частина російських військ, які знаходяться на території Республіки Білорусь на момент проведення військових навчань, мають бути виведені. Більше того, вони не розглядаються як контингент вторгнення в Україну. Але все сталося не так, як гадалося. Відповідно, підсумовуючи, якщо наразі полк Калиновського спробує повторити героїчний в лапках рейд РДК, а героїчного там немає нічого, бо, власне, після рейду РДК вже три країни Заходу висловили своє незадоволення з приводу передачі військового спорядження, яке передавалося для потреб ЗСУ третім країнам. А ці країни – це Сполучені Штати, Німеччина і Бельгія. Крім погіршення міжнародних стосунків, ми не отримали нічого від рейду РДК. Від слова «абсолютно». Так от, можливий рейд полку Калиновського – може привести до різкої активізації протистояння на україно-білоруському кордоні, протяжність якого 1000 кілометрів. Це фактично друга лінія фронту. Я нагадаю, лінія бойового зіткнення наразі 1200-1500 кілометрів. Тобто ми можемо отримати другий фронт. Причому за участі вже безпосередньо армії Білорусі. Тому ідіотам корисним, які качають цю тезу з приводу можливого рейду на території Республіки Білорусь, варто зайвий раз подумати. Тим більше, що подібні тези чомусь дивним чином вкидаються на момент. Синхронність мене дивує. Заяв щодо розміщення тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь. У когось є бажання, щоб Республіка Білорусь чи Російська Федерація застосувала тактичну ядерну зброю по території України? Тому я ще раз підкреслю, от подібні сентенції, знаєте, і той
скажімо так, ажіотаж навколо рейду РДК, який знов-таки був організований Гурмовою. Він має виключно негативні наслідки для української сторони. Виключно. Позитиву там немає. Ціллю цього рейду мало би бути відволікання певного контингенту військ безпосередньо з лінії бойового зіткнення на територію Білгородської області. Цього не відбулося. А не відбулося чого? Тому що російські добровольці в прямому етері заявляли про цілі цього рейду. Плюс, відповідно, колишній депутат Держдуми Пономарьов, який заявляв про те, що ціллю рейду є відволікання певних зусиль окупаційної армії безпосередньо з лінії бойового зіткнення на прикриття україно-російського кордону Білоруської області. Цього не відбулося. І всі повідомлення Антона Герраченка, прости господи, того ж ГУР про передислокацію підрозділів з окупованих районів Луганської області на територію Білгородської області, вони не підтвердилися. Про це треба говорити. Єдиною підтвердженою інформацією було передислокація підрозділів Росгвардії з Московського регіону в Білгородську область. І те мовилося про обмежену кількість від 3 до 5 тисяч особового складу. А ще важлива ваша підтримка, якщо ви захочете стати нашим спонсором. Це дуже просто. Ви переходите за цим QR-кодом, який зараз бачите на ваших екранах, або знаходите активне посилання в описі будь-якого відео, там кнопочка «Спонсорувати». Варто це всього 100 гривень на місяць, або дві кави, і ви вже наш спонсор. Це не так багато, а нам від цього буде приємно, і ми ще більше зможемо робити якісного контенту для вас, для україномовної аудиторії.